Є така теорія, що навіть слова з Палестини, з Ізраїлю, назви місцевостей мають проукраїнське походження. Хтось буде сміятися, але Назарет – це від слова «назирати», це є поселення на горі, звідки наглядали за морським шляхом, до речі. Єрусалим в основі, в корені є слово «рус», «Русь», «Галілея», «Галілеянин», «Галія», «Галісія», «Галичина». Це, по суті, переселенці від племені галів, які населяли прадавню Україну. Відомо, що у терпільські часи, коли перша цивілізація в світі з'явилася саме на теренах України, праукраїнці несли в світ вищий рівень розвитку, несли досягнення тої прадавньої, можливо, це ще не можна назвати науки, але цих досягнень, перше колесо, землеробство, отже, Трипілля, навіть поселення Тріполі в Лівії походить від Трипілля. Отже, українці дали світові першу цивілізацію, і Ісус Христос є галілеянином, прадавнім українцем. До речі, всі апостоли, крім Іуди, були галілеянами, прадавніми українцями, тільки один Іуда був іудеєм. Але ми обов'язково українську державу побудуємо. Слава Україні!